Валідаторів на мільйон гривень у луцьких тролейбусах більше немає. Їх закупили за міські гроші і встановили у громадському транспорті навесні, щоб пасажири могли оплатити проїзд банківською карткою. Нині забрали з маршрутів всі до одного. Кондуктори відмовлялися працювати з новою технікою, а дехто навіть звільнився. Чому? І що тепер буде з пристроями? Відповіді шукали наші луцькі кореспонденти. Шановні пасажири, оплачуємо за проїзд. Кондуктор закликає пасажирів оплачувати проїзд. Квитки дає за готівку. Ще півроку тому розрахуватися у тролейбусах можна було банківською карткою. З кінця березня у тестовому режимі на маршрутах працювали 60 валідаторів. Їх придбали коштом міського бюджету. Точно не готовий сказати, десь біля мільйона гривень. Не тільки валідатори, там мали бути і монітори, там і часткове програмне забезпечення, тобто там мав бути певний комплекс виконаних робіт. На платіжні пристрої кондуктори скаржилися, деякі звільнилися. Через 3 місяці пристрої прибрали. Той валідатор – це примітивний китайський касовий апарат, примітивний, від якого відказались на базарі. Тут треба за 2 гривні, воно вискочило за 1 гривню. Куди? Там вже години написані. Люди вертають, що нам з ними робити? Це ж не продумано взагалі. Часом заїдає бумага. Дівчата нервуються. Буває таке, що там чи зарядний пристрій щось там трапляється і не працює. Валідатор закупили, коли луцьким підприємством електротранспорту керував Ігор Грицюк. Після попередньої домовленості про зустріч Ігор Вікторович несподівано відмовився від інтерв'ю. На слідуючому тижні звільнюся, ми обов'язково з вами переговоримо. Просто висить тижня. Про валідатори ви нам можете сказати? Дякую. Багато хто... Алло. Нинішній керівник підприємства закупівлю пристроїв своїм попередником не коментує, але каже, валідатори такі потрібні, тож нині розглядає варіант закупити інакше. Він повинен бути, той валідатор, адаптований як до карточки, так до любої банківської карточки. Списані ж понад півсотні валідаторів нині припадають пилом на полицях у приміщенні каси луцького підприємства електротранспорту. Керівництво міркує, що робити із пристроями далі. Серед варіантів – відкриття спеціальних торгових точок, де за допомогою валідаторів продаватимуть проїзні квитки. Інна Дудченко, Віктор Папко, Віталій Клімович. Новини на Першому.